дитячого хору «Сьомушки», який називається «Подсоки Рождества». Дякую вам, что собрали сроки и будут накированы на допомогу дитятям с особливими психофізичним развития и инвалидностью Ильи Дячевой. Для привітального слова запрошаем клирика Троицкого собора города Слони Иерея Николая Савицкого. Подтримаем аплодисментами. Еще раз поздравляю всех с Рождеством. Когда праздник, мы всегда радуемся. Говорят, душа поет. Поэтому сегодня хочется, чтобы то пение коснулось еще раз всех нас, чтобы мы и дальше продолжали петь, чтобы нам знакомые слова колядок, выходя из храма, пели и до дома. Пока идем, да, приходите домой и снова пели. И так вот пока празднуем, пока идут святки, период наше такое празднование от Рождества до Крещения, ну и в принципе потом тоже можно. Но на остальном сохранится такой запал. Но я желаю вам сохранить максимально долго, сейчас вдохновившись, послушав выступление нашего детского. Спасибо, Господи. Сегодня для вас будет спевать дитячий хор «Сьомушки» Троицкого собора города Слони. Давайте их повитаем в этой церковной. Який відбувся у городі Ліда. Там «Сьомушки» вошли у лік лауреатів конкурсу. У маї минулого року колектив прийняв уділ у фестивалі «Жировицьке свято», де було значне диплом удельника. На протягу всього года «Сьомушки» старанно займалися повышением количества выступлений. На сьогоднішній день дитячий хор являється одним з двох хоров, які, по новій приходської традиції, супроводжають архиерейські набожества у Троїцькому соборі. Так само «Сьомушек» можна служити кожну неділю під час літургії, а «Сьомих»
тримаючи в руках колонну трибун, зорку розкладу. Это колядовщики або Христослави. Але важно відрознювати православних колядовщиків від людей, які не розуміють сакральний сенс свята. Православных колядовщиков когда не падает и не просит сала. Замест этого мы чуем высокодуховные и пригожие верши, ширые ожидания, бачим наполненные радостью шари и отчуваем, что поміж нами Христос. Вашій увазі українська колядка «Діти-лі» у перекладі на білоруську мову Альжбети Іванової.
класовим варіантом белорусської мови, який ви зараз почуєте, з'являється Альжбета Дергунова. Увага! Вашій увазі Анжелі Криваєва. Ночь прекрасна і ночь тияна, печеном звезда сиє, у печені мати спить, над Ісусом мандрути. У печені мати спить, над Ісусом мандрути. Ангели впливають.
Зрештою народився один святий, які особливо шанують до сьогодні християнської церкви. Восемь великих корневчих церкви святого. В Галиції і у городі Міри жила богата сім'я, батька і три дорослі дочки. Але з братом тут фінансове становище зробилося настільки древнє, що батько попав на свій вічний дом. Правитель став додому на всьому єпископу. Тоді архіпастер вирішив допомогти і почав розними прийомами під безвіди самі золота. Покуль дочку не вийшли замуж і становище не вибрався у ліпший дом. Цікаво, що європейська традиція розміщати шкарпетки на каміну у колядний час узводить до цієї історії. У некоторих казаннях цей святий покинув гроші не в звичайних формах, а в шкарпетках. 3 рази він їх покинув в этой сім'ї. 2 рази для рідного отця, але на 3-й раз отець було зачинене. Тоді він вирішив покинути золото через димоход. До речі, є ще одне лікування. Гроші, які летіли по димоході, трапили в шкарпетки, які сохли лікарі. Тому, мабуть, і по этой причине есть цікава традиція класти подарунки у спеціальні колядні шкарпетки. Мы верим, что есть 2 дни памяти Великого Святого. Один у Василия Снег, летний, и зимовый, Василия Снежный. И есть такая версия, когда уметь обратно полностью континентам секретаря. Несколько рестораны без головного угла, летний, полеют шансы, кирейской митрии, зимовый. Здесь догадались, про кого идея готовится? В вашей увазе колядка Николай и до нас задыхает. Наступає ночаром на світі весь наш родний край, уже кутка в нашій хаті завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім маленьким усміхнися, щирим серцем прихилися. Жовтка і всі так само Миколай, Николай, Николай, ты до нас завітай. Всі маленькі усміхнися, щирим серцем прихилися. Морози загрузилися і пухнати ляжуть. Миколай, ті області чую кутки санки. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всі маленькі усміхнися, щирим серцем прихилися. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всі маленькі усміхнися, щирим серцем прихилися. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всі маленькі усміхнися, щирим серцем прихилися. Пришел час нам усім собраться разом. Вся добрые, близкие люди за одним святочным столом, на яким традиційно 12 страв. Мать Горохрус попала всех, узнав того, что маленького Христа Божия Мать положила ясно. Батько за смеху принес полянки, колбаски, бабуля напекла смаженных пирогов, дядуля с леса принес ягинку, а внуки рыбу. Наступная колядка – это уже Ама, Егин, Рождества Христова. Не сыпать повсюду, не скрывая, не научить Ама и тоже в сердце. Кто ведает, а что Рождество открывайте, добрый тебе вечер. Добрий тобі вечір, пані Господа. Радуйся, радуйся, земля,
Утка приглушает финальные аккорды нашего седьмого света от доброй рассказы. И давайте ж послухаємо. У виконанні шановних Ростислава Пророчиці світ невідома англійська клятка 16 століття невідома автора. У перекладі на білоруську мову Макс Чура. Для цього колядне свято. Відкриває аплодисменти. Бог объявил